Сегодня наслідок ракетних ударів по Одесі пострадало 7 закладів освіти. 6 з них знаходяться в Приморському районі, це центр міста, і в Хаджибеївському районі один заклад освіти. Також постраждали заклади дошкільної освіти, наші дитячі садочки, центри розвитку, гуртожиток, в якому з'явилась пожежа, в якому була пожежа. Дякуючи нашим підрозділам ДСНС, вони швидко, миттєво прибули на місце і локалізували, і не дали можливості розповсюджуватись вогню, тому що це був такий, знаєте, дуже старий центр міста, дуже старі будівлі. І в них, якщо б це було не своєчасно, то мало би гораздо більшу, як то кажуть, проблему. Що стосується пошкоджень внаслідок ударів від вибухової хвилі, постраждало 113 будинків. Вночі ми вже спілкувалися, і особисто я спілкувався з мешканцями. Сьогодні в 9 годині ранку розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога, людям допомагають зробити заяви про свої пошкодження. І ми найближчим часом, два тижні, ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету. К щастю, у нас немає, на зараз немає загинувших. Люди, які звернулись за допомогою, більшість відказалась від госпіталізації, а тим, хто звернувся, надана медична допомога. Це от ситуація на зараз.